Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. В сезон полуниці я печу цей тортик кожного тижня. Він дуже смачний, його дуже полюбляє вся моя сім'я, а готувати його зовсім не складно. Тому ділюсь з вами рецептом цього дуже смачного бісквіта із полуничкою. Бісквіт за цим рецептом ніколи у вас не впаде і завжди вийде пишненький та смачненький. Для приготування взбиваємо 5 яєць та додаємо до них 1 склянку цукру. Склянка з цукром у мене 250 мл. Добре перемішуємо та взбиваємо впродовж 5 хвилин, щоб ви отримали в результаті ось таку масу. Беремо склянку борошна 280 мл та 1 пакетик розпушувачу і обережно вмішуємо борошно з розпушувачем у яєчну масу. Вмішуємо ложкою. Добре вимішуємо. І в результаті виходить таке м'яке та пухке тісто. За рахунок розпушувачу воно підніметься завжди. Ось таке тісто на бісквіт виходить за моїм рецептом. Беру форму діаметром 28 см, змащую її олією. Цим часом я вмикаю духовку на 180 градусів на розігрів. Виливаю тісто в форму та відправляю його до духовки запікатись. Випікаю я бісквіт 40 хвилин. Поки бісквіт печеться, духовку відкривати не можна. Це головний секрет випікання бісквіту. Поки бісквіт випікається, зробимо крем. Для крему необхідно пів-літри сметани та 1 склянка цукру. Добре взбиваємо міксером, щоб розтворити цукор. І відправляємо до холодильника трішки загустіти. Також приготуємо начинку із полуниці. Я вибрала пів кілограма гарненької середнього розміру полунички. Добре помила її та нарізаю її слайсами тоненькими на невеличкі шматочки. Ось це і всі інгредієнти для нашого тортику. Як бачите, все дуже просто та нескладно. Полуничка нарізана, смачна та соковита. Цим часом бісквіт спікся, але духовку ми приоткрили, а бісквіт не витягаємо. Він стоїть в духовці ще 10 хвилин. Через 10 хвилин витягаємо його з духовки, остужуємо і витягаємо з форми. Ось такий пухкенький, гарненький він в мене вийшов. Коли бісквіт повністю остиг, я беру гострий ніж та роблю надріз, відступивши від краю приблизно 1,5-2 см, повністю по всій формі тортику, не дорізаючи дна. Тепер обережно знімаю верхню шапочку. Ось так знімається все добре. Перекладаємо її поки на другу тарілку. Та витягаємо зайве тісто із нашого бісквіту. Нам необхідно залишити тільки края та 1 см дна, щоб було місце, куди викласти полуничку та додати крем.
Ось такий ніби кошик готовий. Викладаємо на дно полуничку, повністю покриваючи нею все дно. Можна навіть у декілька шарів. Ось так гарно це виглядає. І зверху заливаємо сметанною масою. Крем виливаємо не весь, а приблизно 1/3 частину. Розподіляємо по полуничці. Та зверху додаємо ще полунички. Знову додаємо крем. Ось і все. Зверху закриваємо шапочкою. Можна залишити бісквіт і так настоюватись у холодильнику, але, звичайно, гарніше буде його задекорувати. Зверху я змащую його також сметаною з цукром, повністю покриваючи всю поверхню тортика. Та також прикрашаю полуничкою. Тут уже робіть за своєю фантазією. Я виклала полуничку по колу та додала полуничку з м'ятою для декору усередину. Дивіться, як гарненько та по-літньому вийшло. Відправляю тортик у холодильник. І через 1 годинку можна вже ласувати. Це дуже смачно. Справді, це такий дуже легкий літній десерт. Обов'язково спробуйте мій рецепт та зберігайте його в свою скарбничку.